У Чорноострівському державному закладі «Хмельницький обласний соціальний центр матері і дитини» в Хмельницькому районі перебувають самотні жінки на останніх місяцях вагітності та матері з новонародженими дітьми з різних районів Хмельницької області, котрі не мають домівки. Тетяна, яка народила місяць тому, про причини свого перебування в цьому закладі говорити не хоче. Вона з райцентру на півдні Хмельниччини. Жінка каже, на вибори йти не збиралася. Ні, я на ці вибори не хочу. Воно мені не треба. Нічого там не зміниться. Ця матір з двомісячною дочкою на руках каже, у парламентських виборах участі не бере. Я ще про це не думала, про вибори, бо тільки цього року виповнилось 18, то я ще не знаю. На вибори ще не ходила. Я думаю, що від одного голосу нічого не зміниться, але в дальнішому планую на вибори піти. Олена, дочці якої виповнилося 7 місяців, перебуває в центрі з останніх місяців вагітності. Не було ще можливості. Була дитина маленька, не було з ким лишити. Мені недавно випалось 18, а в дальнішому думаю, що так. 20-річна Крістіна, яка перебуває в центрі з березня, каже, на президентські вибори ходила голосувати. На вибори десь на 6-7 місці ходила. Ну, це не так дуже тяжко у таких місяцях ходити. На парламентські вибори Крістіна голосувати не йде. Менш ніж місяць тому вона народила сина. Та ще з маленькою дитиною дуже далеко їхати. Одна із чотирьох адміністраторок центру Наталія Белінська каже, усім матерям, аби взяти участь в голосуванні, треба було б брати відкріплення за місцем прописки. Щоб їм проголосувати, їм потрібно було б або у своєму окрузі взяти відкріплення, або поїхати туди. А так як вони у нас з малесенькими дітьми, їм треба добиратися з Чорного острова до міста, з міста ще до свого населеного пункту. Малесенька дитина, не всі, в принципі, на грудному вигодовані. На попередніх президентських виборах у нас були такі жінки, у яких вже старші були дітки, які вже вибули від нас, і було ближче їздити, вони їздили. Деякі їздили і голосували. А зараз якраз всі з новонародженими дітками просто немає такої реальної можливості. Матері з центру мали б голосувати на цій дільниці за номером 68-11-31 в Чорному острові. Членкиня комісії Тетяна Коцюк каже, матерям з новонародженими дітьми та жінкам на останніх місяцях вагітності мали б спростити схему отримання відкріпних документів. Я думаю, що заскладна, якщо матері з маленькими дітками, і це ж з дитиною, тут вони не мають права залишати дитину, а добираються вони навіть в іншій області. Звичайно, заскладно. Загалом же на цій дільниці 188 округу, каже голова комісії Алла Фурман, 653 виборці. Зранку активність нас маленька. Я думаю, що це пов'язано з тим, що селище живе своїм життям і дуже багато людей ходить до церкви, займається своїми справами, так що ми очікуємо найбільше виборців десь близько першої години, другої і так ближче до вечора. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, новини.